Моє шанування глядачам нашої програми, я Світлана Процишак. У цій студії ми обговорюємо головні правові події та закони, які змінюють наше життя. Місяць березень був насичений на правові події, на нові закони та законопроекти. Але основна подія в березні – це обрання нового уповноваженого Верховної Ради з прав людини. І, на жаль, цей процес не відбувся чітко по закону. І, як наслідок, супроводжувався протестами правозахисних організацій. Майже рік українцям довелося очікувати, аби у Верховній Раді нарешті обрали нового омбудсмена. Адже термін повноважень Валерії Лутковської сплив ще у квітні минулого року. І з того часу у парламенті мали визначитись із новим уповноваженим з прав людини. Закон передбачає, що це мало відбутися в голосування в 20-денний термін після того, як були висунуті кандидати. Кандидати були ще в травні минулого року висунуті. На жаль, думка громадськості не була врахована. Це були люди більше з політичним минулим, не правозахисники. Але навіть за них не відбулося голосування в передбачений законом срок, який сплив 6 червня минулого року. Тому громадські організації вимагали, аби Верховна Рада розробила конкурс на посаду відкритим, з новими кандидатами і максимально прозорою конкурсною процедурою. Проте їхні заклики проігнорували і повторно тих самих кандидатів поставили на голосування. Тож у знак протесту правозахисники під парламент принесли старі ялинки. Мовляв, вони такі ж не свіжі, як і кандидати на посаду нового уповноваженого з прав людини. А обрана кандидатура активістів взагалі здивувала. З 270 голосами за новим омбудсменом стала Людмила Денісова. Ця процедура була здійснена під конкретного кандидата, під його продавлювання, тому що не йшлося, при всій повазі до Мамалиги чи Алексєєва, про жодні якісь шанси для обрання ними, їх на ці посади. Тобто йшлося про конкретного кандидата, пані Людмилу Денісову, яку хотіла брати політична сила «Народний фронт». Тож припускають, наступні 5 років може стати викликом для правозахисного середовища та й для самого інституту уповноваженого з прав людини. Ті ж самі міжнародні партнери, всі вони абсолютно бачать якби рівноправного гравця, це те, що було за часів останнього уповноваженого. Тобто тут треба дивитися, аналізуючи цю всю ситуацію, на те, щоб новий уповноважений, врахувавши оці всі недоліки, які були з приходом першого уповноваженого, другого уповноваженого. Дуже важливо, щоб нова уповноважена, яка зараз уже призначена, щоб вона не руйнувала те, що вибудовувалося такий довгий час. Це і ті, які стосуються соціально-економічних прав, захисту прав військовослужбовців, внутрішньопереміщених осіб з непідконтрольних Україні територій і захисту їхніх прав. Система моніторингу або відвідування незалежними спостерігачами всіх закритих закладів в Україні. Громадські активісти запевняють, до захисту прав людини може долучитися будь-хто. Це написати лист політв'язню або ж вийти на протест, якщо права порушили. Готовий, але надії мало, що права мої будуть захищені. Але готові звертатись до уповноваженого з прав людини в Верховній Раді і, може, яким чином були б звертати? Звичайно, письмово. Згідно скаржили? Так. Ну, по крайній мірі, хоча б в інтернет або повідомити телебачення. Готові. А яким чином? Боротися, іти пікетувати. Не давати їх допускати до роботи, ще щось, тому що треба щось робити, бо в нас дуже безлад, великий безлад. Тобто порушують права людей? Ну, певно ж так, дивіться, що з учасниками АТО роблять. До слова, за рік Офіс уповноваженого отримав і працював понад 160 тисяч звернень. А за соціологічними опитуваннями, омбудсмен входить в топ-10 найефективніших механізмів захисту прав людини в країні, на думку українців. І в цей перелік лідерів не входить ані поліція, ані прокуратура. До мене приєдналися гості нашої програми. Це Ярослав Григірчак, заступник бізнес-омбудсмена в Україні. Та Сергій Бреус, директор 4-го Київського місцевого центру безоплатної правової допомоги. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, українці вважають інститут омбудсмена
найефективнішим механізмом захисту конституційних прав. Але як правильно звернутися до Офісу Уповноваженого? Для того, щоб правильно обґрунтувати свої вимоги, для того, щоб врешті-решт бути почутим. Пане Сергій, ви як адвокат, як людина, яка має досвід оформлення таких звернень, розкажіть, будь ласка, про основні нюанси звернення і захисту прав саме цим шляхом. Будь ласка. Дякую. Насамперед, я трішечки уточню. Я юрист одного із понад 100 державних центрів безоплатної правової допомоги. І досить часто до наших центрів звертаються якраз громадяни з проханням допомогти їм звернутися до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Але дуже важливо кожному громадянину розуміти, в яких ситуаціях Уповноважений реально може допомогти, а в яких ситуаціях, на превеликий жаль, це не входить до його повноважень і до його компетенції. Так, Уповноважений Верховної Ради з прав людини, його офіс – це спеціально уповноважений суб'єкт, який здійснює нагляд за дотриманням законодавства про звернення громадян та доступу до публічної інформації. Я впевнений, що на сьогоднішній день кожен громадянин може стикнутися з такою ситуацією, що йому потрібна якась невідкладна інформація, йому потрібна копія статуту, довідка про склад сім'ї, щоб отримати ту ж елементарну субсидію. І на превеликий жаль, у нас є окремі чиновники, бюрократи, особи, які зневажають право і закон і легковажно відносяться до таких письмових звернень. То ось Уповноважений Верховної Ради з прав людини до таких службових осіб, які порушують законодавство про звернення, можуть складати адміністративні протоколи і притягати відповідно через суд до адміністративної відповідальності. У вашій практиці скільки було таких звернень і які нюанси саме? Можливо, є якісь тонкощі для того, щоб... Я вам скажу відверто, на превеликий жаль, більшість громадян не знають свої права. І вони не знають, що уповноважений дійсно може зреагувати на таку ситуацію. І коли до нас людина приходить з окремим питанням, навіть не з питанням до уповноваженого, ми роз'яснюємо, що можна звернутися до уповноваженого. І важливо мати докази того, що особа безпосередньо зверталася до органу влади, до іншого суб'єкта владних повноважень. Я звертаю увагу, що відповіді на звернення громадян повинні надавати не тільки державні установи, але й інші організації, установи, заклади, незалежно від того, чи вони державної власності, чи не державної. Тому я хотів би порадити кожному громадянину, що якщо він письмово звертається в будь-який орган, в нього повинно бути підтвердження, що він туди звернувся. Це може бути доказ, чек із поштового відправлення. Особа може особисто звернутися до органу, щоб йому поставили відмітку про те, що це звернення безпосередньо було прийнято. Потім особа чекає певний час на отримання відповіді. І залежно від характеру питання, ці строки можуть бути різними. Але, наприклад, відповідно до закону про звернення громадян, максимальний строк, протягом якого громадські організації, державні установи можуть розглядати звернення, це 45 днів. Якщо 45 днів не надається жодна відповідь, я рекомендую кожному громадянину, який опинився в такій ситуації, звернутися до наших центрів безоплатної правової допомоги. Якщо ви не знаєте, де вони знаходяться, зателефонуйте 0800 213 103. Це всеукраїнська гаряча лінія, і вам підкажуть, який центр знаходиться поряд біля вас. Ви приходите до центру, ми допомагаємо обов'язково складати скаргу до уповноваженого, де чітко викладаємо всі фактичні обставини справи. Які, я перепрошую, які особливості от складення цієї скарги? Найперша особливість, щоб громадянин обов'язково вказав своє прізвище, ім'я по батькові, адресу, де він проживає, за можливості, контактний телефон, а також максимально вказав ту організацію, яка порушила його право, щоб Офіс Уповноваженого зміг належним чином відреагувати на це. І теж, відповідно мав відповідь вже від того органу. А не обов'язково, щоб... розумієте, ситуація в тому, що ми перебуваємо в парадоксальній ситуації, що органи, які повинні захищати наші права, органи, які функціонують за рахунок наших податків, зборів, вони зовсім не надають ніяку відповідь. Вони нам інколи громадяни дають, включають слухавку, телефонують там до сільської ради чи до міської ради, і там їм чиновник-бюрократ каже: «Подождуть».
То я трішечки завершу. Обов'язково в такому зверненні, скарзі до уповноваженого потрібно вказувати дату звернення та поставити обов'язково свій підпис. Якщо хоча б не буде одного реквізиту із цього переліку, який я сказав, уповноважений, на превеликий жаль, не зможе розглянути відповідне звернення. І ще хотів би на що звернути увагу, що якщо в людей виникла ось така ситуація, що їм потрібен якийсь певний документ, а є організації, які порушують їхні права на звернення, доступ до публічної інформації, не відтягуйте звернення до уповноваженого на завтрашній день, коли відведете дітей в садочок, чи коли зробите їжу для близьких, тому що відповідно до Закону України про уповноваженого Верховної Ради з прав людини є чіткий строк, протягом якого особа може звернутися до уповноваженого. І хай буде порушено на 100% законодавство про звернення. Але якщо людина пропустить цей строк звернення до уповноваженого, то, на превеликий жаль, теж уповноважений не зможе належним чином зреагувати. Таким строком є один рік. Нібито, здається, один рік. Але з часу, коли людина... Коли права людини були порушені. Коли вона дізналась, коли стало відомо. Так, коли було порушено. Звісно, уповноважений може потім додатково ще збільшити ще на 2 роки строк. Але це теж у дуже невідкладних випадках і повинні бути поважні причини. А які причини до поважних відносяться для того, щоб збільшити цей термін? Ну, як правило, поважні причини повсюди однакові – це стан здоров'я. Це ті причини, які обов'язково можна довести. Розумієте, на превеликий жаль, на слово, ніхто не вірить. І ось якщо слідкувати за Кодексом України про адміністративні правопорушення, якщо цей чиновник, бюрократ, порушить ваше право на звернення чи на доступ до публічної інформації, до нього може бути застосований штраф. Це від 25 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це близько 450-900 гривень. З одного боку, це нібито невеликі гроші. Але коли чиновник відчує на власній кишені, що права людини порушувати не можна, його накажуть фінансово, то, повірте, буде він належним чином реагувати. Просто дуже і дуже прошу людей, ваші права порушили, не відкладайте на завтра їх вирішення. Телефонуйте 0800 213 103, і наші центри всіляко будуть сприяти відновленню ваших порушених прав. Пане Сергію, а є якась статистика? Особисто ваш центр? Наш центр веде статистику? Так, ми обов'язково ведемо, тому що ми складаємо документи правового непроцесуального характеру всім без винятку громадянам, незалежно від майнового доходу. Починаючи із 2016 року, за 2 роки ми склали близько 90 таких скарг. Але вдумайтесь, у 2017-го уповноважений склав 900 протоколів про адміністративні правопорушення. І це враховуючи те, що люди не знають навіть про те, що уповноважений може їм в такій ситуації допомогти. Тому обізнаний означає захищений. І тому наші центри досить часто проводять різноманітні правопросвітницькі заходи. Щоп'ятниці для людей пенсійного віку при територіальному центрі соціального обслуговування населення Солом'янського району ми проводимо навіть лекції правничі. Тому що якщо людина знає свої права, куди їй звернутися, то я впевнений, що вона та ситуація, яка зараз, ми, на превеликий жаль, можливо, самі винні в тій ситуації, яка зараз відбулася, тому що ми допустили, щоб наші права порушили. Дуже добре, звісно, звертатися потім до суду, коли вже тебе образили, скажімо так. Але набагато краще носити постійно цей правовий бронежилет на собі і не давати нікому, щоб права людини були порушені. Я згоден із роликом, що громадянин повинен бути активним і, підкреслюю, цивілізованим. Тому що та ситуація, яка відбувається на телебаченні, що не потрібно нікуди звертатися, ніхто ніяк не допоможе. Повірте, це не відповідає дійсності. І є значна кількість механізмів, щоб людей, які порушують закон, притягнути до відповідальності. І наші центри безоплатної правової допомоги вже підтвердили, що ми не дамо права порушувати права людей і громадян. Пане Сергій, а от така динаміка, от ми чули, що 160 тисяч звернень до уповноваженого поступило, і ця динаміка зростає. От з чим пов'язаний зріст у цієї динаміки, на вашу думку?
з тим, що права все більше порушуються, можливо. Або, можливо, є якісь інші причини у нас у суспільстві, яких ми, можливо, не знаємо, які потрібно вивчити. От, на вашу розумієте, думку, як практикуючого адвоката. Я вам скажу, ще раз повторю, що я юрист Центру безоплатної правової допомоги. Як ми помітили в нашій роботі, на превеликий жаль, люди досить часто не знають, куди потрібно звертатися для вирішення тієї чи іншої проблеми. Вони чують голосну назву «Уповноважений Верховної Ради з прав людини» і вважають, що уповноважений може вирішити всі без винятку питання. Тобто правова необізнаність, правова неграмотність. На превеликий жаль, але ми, Центри безоплатної правової допомоги, в рамках президентського проєкту і проєкту Міністерства юстиції «Я маю право», всіляко боремось, я впевнений, ми цю необізнаність, можливо, не найближчим часом, але в найближчі роки обов'язково подолаємо. Тому чекаємо всіх в наших центрах безоплатної правової допомоги. Ну і в цьому, напевно, наша програма так само надає допомогу, так, оскільки так, ми ставимо собі за мету розказувати і підвищувати правову свідомість наших громадян. Інститут уповноваженого з прав людини у Верховній Раді працює в Україні з 1998 року. Тобто вже протягом 20 років омбудсмен здійснює парламентський контроль за дотриманням конституційних прав і свобод в Україні. Але порівняно недавно, в 2014 році, в Україні імплементовано інститут бізнес-омбудсмена. Це введено новий інструмент вирішення конфліктів між владою і бізнесом. І в нашій студії сьогодні є представник Ради бізнес-омбудсмена, заступник бізнес-омбудсмена в Україні. Будь ласка, пане Ярослав, вам слово. Розкажіть, будь ласка, про цю нову інституцію. Які цілі ви ставили перед собою, коли цей інститут у нас починав працювати? І які виклики перед суспільством є у вашій роботі? Ну, власне, цілі були визначені ще в документі, який було підписано у 2014 році. Він називається «Меморандум про українську антикорупційну ініціативу». Документ підписав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на той час, Європейський банк реконструкції і розвитку, Організація економічного співробітництва та розвитку, як міжнародні організації, і 5 великих вітчизняних бізнес-асоціацій: Американська торгова палата, Європейська бізнес-асоціація, Торгова промислова палата, Федерація роботодавців і Українська спілка промисловців і підприємців. Мета полягала в тому, щоб використати, власне, гнучкість такого інструменту, як омбудсмен, і от в контексті тої проблематики, з якою бізнес зіштовхується в стосунках із владою, спробувати подивитися, чи правильним чином структурована репутаційна вага, яка базується в нашому випадку на тому, хто нас створив, і, напевно, на професійності тих, хто там працює, як вона в умовах такої української, вітчизняної, такої слов'янської, пострадянської реальності і ментальності, як вона спрацює, як механізм вирішення не тільки спорів, тобто ситуації, які мають таку очевидну судову перспективу, але будь-яких контроверсій в стосунках між бізнесом і владою, як такий підхід міг би спрацювати для, і тим більше за умов певної кризи довіри, зрозуміло, до традиційних механізмів вирішення спорів, як би такий механізм міг би спрацювати для того, щоб надати бізнесу, власне, альтернативу, альтернативний майданчик, куди прийти і поділитися своїми проблемами. Отака от ставилась мета. В травні 2015 року ми прийняли нашу першу скаргу в роботу. Станом на зараз більше ніж 3700 скарг надійшло. З них ми приблизно 2/3 взяли в роботу. Скарги стали справами, і ми по них провели розслідування.
Ось в результаті ми отримали майже 12 мільярдів гривень прямого фінансового ефекту для бізнесу. Від вирішення цих конфліктів. Так, відміняються штрафи, повертається свого часу, це було більш актуально, ПДВ. Ми мали такий success story в кінці 2015 року, коли була ситуація, до речі, дещо ближче до мандату і того ж самого Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, тому що там були обставини, коли роботодавці повинні були компенсовувати заробітну плату своїм працівникам, які були мобілізовані в українське військо, не тільки в зону АТО, а взагалі. То за 2014 рік навіть був відсутній реєстр, не кажучи вже про гроші. А за 2015 рік реєстр існував, але не було грошей. Ми активно відпрацювали цю ситуацію з Мінсоцполітики, з Міністерством фінансів, і загалом ті 2,5 мільярди гривень, які в якості компенсації були виділені таким роботодавцям, в якості компенсації за те, що вони заплатили, це наш такий великий системний успіх. То це, що стосується прямого фінансового ефекту, в плані от реагування на ті обставини, які до нас заходять, ми як орган, який не наділений владними повноваженнями, частіше всього в той чи інший спосіб, чи в інший момент часу ми видаємо наші рекомендації. І з тих майже 800 рекомендацій, що ми видали під час розслідування індивідуальних справ, ми маємо майже 90% наших індивідуальних рекомендацій виконаними різноманітними державними органами. Це при тому всьому, що приблизно половина наших скарг – це фіскальна тематика, включно з митною тематикою. Приблизно 15% – це скарги на правоохоронців і 12% – на органи місцевого самоврядування. Загалом, бачите, експеримент, можна сказати, дивлячись на те, де ми зараз є, вже майже скоро буде 3 роки з того часу, як ми запустилися, експеримент, вочевидь, дуже вдалий. І ми дійсно довели, що належним чином от структурований інститут, де ті речі, про які я вам казав, в плані і тих, хто є засновниками, і наскільки професійний штат, і не так, то вже й не важливо в українських умовах, звідки надходить фінансування. В нашому випадку воно надходить від 13 донорів, це 12 країн і Європейський Союз. Це все нам дає можливість в межах нашої операційної діяльності бути такими, якими, в принципі, мають бути будь-які інституції омбудсмена згідно відповідних міжнародних стандартів. Ми є неупередженими. Ми розглядаємо наші скарги на засади конфіденційності, але саме основне, ми є незалежними. Бачите, як орган, який не наділений владними повноваженнями, не державний орган, ми в плані тих речей, які визначають такий от успіх нашої діяльності, ми розуміємо, що і оця от рівновіддаленість від бізнесу і від влади в українських умовах багато чому визначається тим, що ми ні від кого не залежні в плану фінансування. Тобто ми діємо як цілком нейтральна інституція. Коли приходять скарги, бачите, третину ми в роботу не беремо. І Сергій фактично пройшовся по певним критеріям, які визначають те, чи скарга може бути взята в роботу чи ні. І такі критерії є і в нас, вони прописані в нашому регламенті. І вони цілком такі логічні. Мається на увазі, що якщо ті обставини, з якими до нас прийшли, носять такий приватно-правовий характер, а там немає органу державної влади чи органу місцевого самоврядування, ми таке в роботу не беремо. А якщо обставини знаходяться на розгляді в суді, чи по обставинам вже винесено відповідне судове рішення, це було б цілком неконституційно для будь-якої інституції омбудсмена втручатися фактично в діяльність судової гілки влади, тим більше для нас, тому що ми не є, знову ж таки, державною інституцією. Ми також хотіли б побачити, що перш ніж звернутися до нас, у нас було б якесь принаймні підтвердження того, що наш скаржник хоч якось комунікував із органом державної влади. Якось перефразовуючи те, що сказав Сергій, нам принаймні потрібно побачити, що він відправив якийсь запит туди. Якщо відповіді не надійшло, то сам
факт відсутності відповіді ми схильні тлумачити як прояв недобросовісної поведінки. Ну і що стосується строків, то ми тут, можливо, що теж до певної міри навіть більш ліберальні. В тому сенсі, що так, в нас формально написано, що якщо обставина недобросовісної поведінки сталася давно, ну більш ніж рік тому, то ми, по ідеї, таке не повинні брати в роботу. Але ми от цю лояльність все ж таки до бізнесу, яку ми намагаємося проявити, знаходимо в тому, що більшість насправді таких обставин, які старі, такі з бородою, якщо ми бачимо там перспективу встановити, що негативний ефект, наслідок для конкретного суб'єкта підприємницької діяльності носить триваючий характер, то тоді ми, власне, це беремо до уваги в якості пріоритету і беремо це, в роботу. А так от, закінчуючи загальний профайл наш, хотілося б, і можливо десь розвінчуючи якісь стереотипи, хотів би підкреслити, що в плані того профайла скаржника, який до нас приходить, ми є такими, ну, цілком схожими на ті інші країни, де існує аналогічний механізм, саме бізнес-омбудсмена. Причому залежність така, що тут, щоб побачити щось схоже на нас, не треба йти на захід. Треба йти швидше десь на схід чи в пострадянський простір, бо якщо традиційні механізми працюють до нас, то передумов для створення такого інституту нема. А так ми маємо десь із всіх наших скаржників 80% – це середній і малий бізнес, 20% – тільки великий. Що стосується іноземних інвесторів, то це теж відсотків приблизно 19%. Все інше – це локальний бізнес. Ну, такі от закономірні речі. І, між іншим, от в плані незалежності і фінансування, саме що стосується середнього і малого бізнесу, традиційно вони можуть бути схильними шукати допомоги в таких інституціях, як наша, тому що наше залучення, так би мовити, я спеціально не кажу наші послуги. Ми не надаємо послуги. Послуги надають юридичні фірми. Ми діємо виключно як нейтральна, незалежна, рівновіддалена інституція. Як медіатор в цьому випадку. Наше залучення є безкоштовним цілком для наших скаржників. А от ви згадали дуже важливе також слово медіація. Дозволю собі, бо мушу прокоментувати. Існує взагалі три механізми альтернативних вирішення спорів. Існує найбільш наближений до судового механізму міжнародного комерційного чи міжнародного інвестиційного чи внутрішнього на рівні третейських судів арбітражу. Існує механізм медіації. Медіатор – це людина, яка зводить конфліктуючі сторони за одним столом чи де-інде, і він виступає таким своєрідним фасилітатором, спікером, який веде ці перемовини, але формально він не може коментувати по суті суперечки. Він не може давати рекомендації сторонам. Він є таким, знову ж таки, тим, хто сприяє тому, щоб переговори відбулися і було досягнуто там між ними. Досягли консенсусу. Ми ж є третім елементом цієї тріади. Омбудсмен – це абсолютно незалежний окремий механізм альтернативного вирішення спорів. І що нас відрізняє від медіатора, і це ключова відмінність, це те, що навпаки, нашим основним способом реагування на обставини, які ми взяли в роботу, є дійсно видача рекомендацій. Ми видаємо цю рекомендацію. І бачите, в силу своєї репутаційної ваги, в силу розуміння і з боку державних органів теж, що ми не є їхні, перепрошую, якісь опоненти чи вороги. Як рівновіддалений орган, ми дивимося об'єктивно, чи правий наш скаржник. І бачите, десь в третині скарг навіть вони в роботу не беруться. Деякі з них, вочевидь, тому що навіть прояву недобросовісної... Так, немає прояву недобросовісної поведінки. Може ж і таке бути. І це дає можливість, от уже бачите, через призму цих майже 3 років нашої діяльності сказати, що десь понаростаючи є сприйняття із боку тих чи інших державних органів, розуміння того, що якщо ти співпрацюєш з Радою бізнес-омбудсмена зараз, дасть Бог приймуть закон, будемо називатися вже установа бізнес-омбудсмена,
Але якщо ти співпрацюєш належним чином, то принаймні на рівні вищого політичного керівництва того чи іншого державного органу чи правоохоронного органу, ти показуєш, що ти є щирий в своїх намірах реформуватися, реагувати якось на ті обставини, які ми можемо до них донести в якості такого унікального джерела інформації про те, що відбувається десь на місцях. Тому що, знову ж таки, ми знаходимося в Києві, бізнес-омбудсмен, бувший єврокомісар Альгердас Шемета, два заступники, 18 інспекторів, але ми працюємо на національному рівні, так би мовити, на всю країну. Скажіть, будь ласка, Ярослав, а до вас що можна звернутися онлайн, правда? Це я маю на увазі регіони. Чи потрібна особиста присутність підприємця? Можна податися в три способи. Можна надіслати поштою скаргу і відповідну доказову документацію. Можна це зробити особисто, прийшовши до нас в наш офіс на Подолі. Або можна дійсно, і десь в чомусь воно є таким, що сприяє якнайшвидшому надходженню в нашу внутрішню роботу відповідного матеріалу. Це можна зробити онлайн через наш веб-сайт, заповнити форму і додати в вигляді атачментів документи. Чим нам десь, ні, де правда, діти, подобаються ті випадки, коли ми все ж таки отримуємо скаргу онлайн, це тим, що ми там для себе бачимо відповіді на ті питання, які дають нам відразу можливість з'ясувати, як на цю скаргу відреагувати. А питання доволі прості, і вони актуальні, мені здається, для Сергія теж, коли до нього надходять скарги, і він приймає рішення про те, що з ними робити. Для нас такі питання – це в чому проявляє прояв недобросовісної поведінки. І, ну, і, в принципі, на який орган ви скаржитесь, зрозуміло. Так, і так. Чим вам може бізнес-омбудсмен допомогти? Якого результату ви намагаєтесь отримати? Чого очікуєте від цього? Бувають випадки, це не настільки вже не розповсюджений феномен, коли дуже непогано з технічної точки зору підготовлені юристи готують бездоганні абсолютно з точки зору якоїсь юридичної техніки опис обставин, і потім в кінці це закінчується формулюванням «прошу захистити порушені права мого клієнта», умовно кажучи. Ну, перепрошую, це дещо абстрактно для того, щоб ми відразу зрозуміли, про що йде мова. Але знову ж таки, ми даємо, як правило, за таких обставин, щоб правильно зрозуміли те, що це передбачено нашим регламентом, а до 10 днів робочих для скаржника чи для його представника, ми, як правило, це на етапі прийняття рішення про те, чи ми беремо скаргу чи ні, ми маємо таку операційну можливість, ми звертаємося до них з проханням уточнити суть скарги. Інша ж то справа, що в інтересах скаржника, звичайно, відразу отримати наше, ну, позитивне для нього рішення, що ми це взяли в роботу. Бачите, і по регламенту нашому, от у нас є 10 днів для прийняття рішення, чи ми беремо скаргу роботу, чи ні. Зараз фактично в середньому рішення приймається набагато раніше, здається, 6,5 днів зараз це бере в середньому, якщо брати статистику, ще починаючи з травня 2015 року. І у нас є максимальний, так мовити, базовий, орієнтовний все ж таки строк в 90 днів, теж передбачений нашим регламентом, як строк, протягом якого ми маємо провести наше розслідування. То станом на зараз приблизно 20-25% наших скарг, це, мені здається, статистика навіть за наш попередній квартал, закінчується протягом 30 днів. Відсотків 30 протягом 60, відсотків 20 дійсно 90 днів. Досить швидко. І є ще обставини, які, особливо коли вони носять ознаки такої системної якоїсь проблеми, коли це може бути і 120 днів, і 150, по-різному бувають. Але все ж таки це не основний такий, з точки зору формування статистики, тип скарг. Це щось таке так чи інакше унікальне, неординарне. Ось, тому, будь ласка, заходьте на наш сайт, ми дуже інформативні, дуже серйозно ставимося до нашої статистики. Сайт є boi.org.ua,
UA. І можете отримати найрізноманітнішу інформацію про нашу операційну діяльність, про нашу статистику за попередній квартал. На початку наступного місяця ось ми будемо на нашій наглядовій раді, сподіваюся, затвердимо наш річний звіт за 2017 рік. Дивіться наші системні звіти. Ми пишемо і пробуємо видавати рекомендації, до речі, доволі небезуспішно з метою реформування тих сфер, які загалом мали би краще характеризувати якісь бізнес-середовища в Україні. То ведемо таку різнопланову роботу. Дякую. Дякую вам, наші шановні гості, за те, за участь у нашій програмі, за таку цікаву розповідь. І вам, Сергій, і вам, Ярослав. А нашим глядачам я нагадую, що з нами сьогодні у студії були Ярослав Григірчак, заступник бізнес-омбудсмена в Україні, та Сергій Бреус, юрист, директор 4-го Київського місцевого центру безоплатної правової допомоги. Шановні глядачі, сподіваюся, що ті з вас, хто сьогодні дивився нашу програму, для себе зрозуміли, як правильно подати скаргу до омбудсмена, як правильно оформити свої вимоги, як зробити так, щоб цей механізм став ще більш дієвим і результативним. І, можливо, хтось із вас для себе особисто зрозумів, наскільки важливо бути активним у цьому процесі, наскільки важливо вчасно включатися в ті кампанії і акції, які сьогодні проводять правозахисні організації, коли влада намагається непропорційно звузити або обмежити права українців. Ваша активність, як сьогодні підкреслили наші гості, це є ознака правової свідомості, правової грамотності та зрілості суспільства. Дивіться наші програми на телеканалі IUA, знайте більше про закон і ваші права. А на сьогодні все. Бувайте!